в эфире. Ассаляму алейкум, бузым даими ве. Себамле серджилермыз. Ферасет яйнымызны башлаймыз ве сізлерні көрмеге ғайет мемнунмыз. Салям алейкум, доброго вечора. Дякуємо, що долучилися до такого довгоочікуваного прямого ефіру від телеканалу АТР. Ве менім янымда менім меслектішім Милена Амеди ве мен Эльмас Асан. Бүгін сізлерге мерақлы суалерні сеслендірежеміз. Бізлерні АТР телеканалының Facebook сайфесінде ве YouTube каналымызда ве әлбеттеки жанлы яйнымызда сейреті білесіңіз. Я, Мілена Амеди та моя колега Ельмас Асан сьогодні вирішили провести для вас вікторину, аби ви трохи відволіклися від того, що відбувається взагалі ззовні, за вікном, і просто зайнялися своїм інтелектуальним розвитком, трошки розрядили обстановку. Тож сьогодні ми будемо проводити вікторину двома мовами – кримсько-татарською та українською. А переможці від нас отримують сьогодні фірмові призи, які саме зараз покажу. Отже, це буде футболка. Футболки, починаємо з них. Це за перше місце, правильно, Ельмас? За перше місце. За перше місце. Ось такі от дизайнерські футболки очікують наших переможців. Це жіночий варіант, звісно ж. Є і чоловічий, біла з надписом «Бойсун Маган», бренд АТР вже такий досить відомий, вже ставши навіть міжнародним, тому що ці футболки носять і за кордоном, в Європі, а друге та третє місце розділять ті, хто переміг, зайняв ці місця, і буде отака от для них термокружечка, теж фірмова від АТР. Демек, мен де храм татар тілінде әршіні тәржеме етерім, чүнки бізім диаспора векелерімізді бізлеріні сейреті, ве ғалибені әлді еткенлер, бүгін ән чоқ суаллерге жевапларыны язғанлар, яғни Facebook сайфемізді, яғни изатларда, комментарияларда доғыры жевапларыны язғанлар, бүгін күзел бөйле бақшышларға наил олajaqlar, шыны үшін иштирак етіңіз, чүнки керчіктен де пек мерақлы олajaq, ве Милена айтқаны кебе біз бүгін екі тілде сөбетлешедекміз. Я буду намагатися розмовляти українською мовою. Мен де Анат, вас де лафет меге Тарашаджам. Тарашаджам, тож сьогодні будемо вчити разом з вами і кримсько-татарську, і українську разом. Демек, башлаймось? Башлаймось, Ельмас. Починаємо. Отже, перше питання, я думаю, я пропоную тобі українською, кримсько-татарською точніше, а я вже в перекладі українською. Бірінші суаль бөйле olacak, аталар сөзлерінен бағлы olacak. Демек, бөйле аталар сөзі. Сөз чоқ ерде не olur, қана бітеріңіз. Так. По-перше, я зазначу, що в нас йде трансляція у Фейсбуці та в Ютубі, але коментарі, правильні відповіді на питання ми будемо читати виключно у Фейсбуці. Тож долучайте своїх друзів також, аби прийняти участь у вікторині цій. Перше, це прислів'я. Кримсько-татарською звучить дуже гарно, але українською не менш гарно. І звучить воно, власне, так. Там, де багато слів, мало чого. Правильну відповідь ми читаємо зараз в Фейсбуці. Ну, поки що нема. Мен шуны айтмаға істейм, яғни храм татарлар мұтлақ ана тілінде язмақ кереклер. Демек, мен де хатырлайым. Сөз чоқ ерде не olur. Ось вариантларына лютвен языңыз. Ве келелвіна біз біраз сейретек. Трансляцію ми відкриємо для початку. Кімлер бүгін бізлеріна сейреті. Я вже бачу, потроху таки долучаються наші глядачі, постійні, зокрема, теж. І українці, я бачу, теж. Всі збираються, і це дуже круто, тому що от сьогодні маєте змогу прийняти участь не тільки кримські татари, але й українці. І я думаю, що це дуже круто. У нас будуть спільні питання сьогодні. Спільні питання, звісно ж, з історії, з культури кримських татар. І не тільки. І не тільки, звісно. І так, що будуть ці моменти, які були спільними у кримських татар та українців. Ельмас, давай я тобі допоможу. Да, допоможи мені, будь ласка. Зараз ми знайдемо трансляцію. Мен шуны хатırlatмақ істейм ки, бүгін бізлер кім ең чоқ доғры жевапларыны яса, о бүгін бөлі гүзел идеялерге наил olur, і ми вже бачимо. Так, зараз хвилиночку, відкриваю трансляцію. Барчух. Бачиш, я слухаю і знайомих наших бачу. Супер, всі тут. Дуже приємно вас бачити. Herkes buzgi yasa, селям алейкум, доброго дня. Давай нагадаємо, давай. Тому що долучилося вже багато досить таки людей, 59 на цю секунду просто. Отже, перше прислів'я.
І там йде мова про те, що там, де багато слів, мало чого. Це слово, правильну відповідь, ви повинні написати у нас в трансляції Facebook на телеканалі АТР. Ми чекаємо. На вас очікують дуже круті подарунки, фірмові, брендовані. Наші дизайнери довго розробляли взагалі всю цю красу. І от нарешті ви маєте змогу стати сьогодні переможцями. Це буде виключно від ваших знань. І українською також потрібно писати відповіді. Українською, звісно. Так, українці можуть писати відповіді українською, кримські татари... Давай нагадаємо питання. Українською. Давай. Питання українською. Там, де багато слів, мало чого. От. Відповідь? На кримсько-татарському у нас вже є. Татарською є вже? Ой, ну ж, так. І що, Ельмас? Давай зачитаємо. Давай українською почекаємо. Давай. Я з радістю почекаю українською, тому що мені цікаво навіть. То, в принципі, можна догадатися. Там, де багато слів, мало чого. Ну, тут просто логічно. Демек, сіздің варіантларыңыз Қырым-татар көрем енді бар. Там нові коментарі, давай подивимось, відкриємо їх. Давай ми зачитаємо. Ух ти, приєднуються мої знайомі. Давай ми зачитаємо коментарі на кримсько-татарському. Давай. Давай. Я буду? Ти будеш читати, я буду на українська. Давай. Отже. Так, з нами привіталися. Алейкум селям. Так. Соскоп ерде. Язалар іш аз олор. Бо әлбетте doğru соскоп ерде. İş az olur. Zaryoca Umerova doğru yazdı ve mında da birkaç insan doğru cevaplarını yazdı. Чекаємо від українців. Також мені цікаво. Давай, а ти нагадай. Там, де багато слів, мало чого. Правильна відповідь. Вона, в принципі, вже прозвучала, але кримсько-татарською. Тож, хтось може написати українською. Я сподіваюся, що це будуть і материкові українці, тому що в нас от такий сьогодні ефір двомовний. Тож, так, що там? Давай, тебе тут нові коментарі треба... Давай ми їх зачитаємо. Ага. Ой, Ельмас, ну тут тебе хвалять. Боже мій, ну приємно ж тобі. Дякую за твою роботу. Дякую. І команді АТР. Дякуємо дуже вам. Дякую за такі коментарі. Дуже дякую. А можете ще правильну відповідь? Мало праці, вот вже написали. Супер. В принципі, так. Я все, думаю, так, що це... так, ми... Ну, Демек хайрлаймыз. Хайрлаймыз. Эркес doğru cevap yazdı. Kel bu cevaplarını енді seslendirek. Kırım Tatarca öyle olacak. Söz çok yerde, iş az olur. Там, де багато слів, мало справ. На украинском у нас тоже есть. Лимар Абдуль. Мало діла. Клас. Слухай, це не було. Давай всі зачитаємо. Давай, зачитывай. Українською. Українською, що? Лімар Абдулатов мало діл, Диляра Сейтвелієва мало діла. Все правильно, все круто, чудово. А я пропоную нам таки від слів переходити до справи. Отже, ми це підрахуємо. Це круто, що є вже перші відповіді правильні, це супер просто. Але питання це було досить таки легке, і далі, я думаю, що буде важче. Важче, дуже. Тому що я додам, що ви на деякі питання, які сьогодні будуть у нас, відповіді не знайдете в Гуглі. Ну, це так. Спойлер невеличкий, тож треба буде долучити ще й, можливо, своїх друзів, які поруч. А якщо їх поруч немає, то долучайте їх до прямого ефіру на сторінці Facebook. Şimdi ise Milena öyle bir soru olacak. Ben bilesem birçok insanlarga bu sual gayet meraklı olacak. Ben şimdi seslendireceğim. Sen sonra Ukrayna tiline tercüme edeceğim. Якщо я перекладу все, що скаже Ельмас українською, то окей, буду намагатися перекласти. Буду намагатися. Bu neşir Müslüman kadınları için çıkan edi. Bu neşirinin muhariri belli kadın o Kırım Tatarlarının tarihinde ve Türkiye dünyasında mühim rol oynadı. Bu neşirinin adı ve muharirinin adını yazınız. Друге питання, ікончі суаль. Ми хочемо, аби ви назвали нам редактора періодичного видання жіночого, яке виходило виключно для мусульманок, і його головною метою було просвітництво. Тож, хто був цим редактором, нам назвіть, будь ласка, прізвище та ім'я періодичного видання для жінок-мусульманок.
Це друге питання. Ве мен истейм хатırlatmaga, чөнки менә мен күрәм, да диаспора векилләрimiz дә бар. Улар да хошылдылар. Машалла. Переклади, будь ласка. Супер, до нас долучилися представники кримсько-татарських діаспор. Я так розумію, що Туреччина, не Туреччина? Туреччина, Зафер Каратай. А давайте дуже буде круто, якщо хтось з Америки ще, знаєте, щоб декілька континентів таке сьогодні в нашому прямому ефірі з'єдналися. Це буде просто чудово. Я не менш суальны хатırlatacağım. Bu neşir musulman kadınları üçün çıkan edi. Bu neşirnin mariri belli kadın o Kırım Tatarlarının tarihinde ve Türkiye dünyasında mühim rol oynadı. Bu neşirnin adı ve maririnin adını yazınız. Назвіть нам прізвище редактора періодичного журналу для мусульманок. Хто це був? Головною метою його була просвітницька діяльність. Так, коментарі, що там в нас пишуть? Давай, Крім того, що тебе хвалять, є щось ще? Так, давай зачитувати. Давай, а що там? Ой, у нас вже є правильна відповідь, супер! И не одна. Владлен Мельников, Яза, Алемини Сван, Догры, Ибраим Параст, Шефиха Гаспралы, Диляра Сетвелиева, Шефиха Гаспринская. Bu doğru, gerçekten de doğru. Maşallah ve mında da doğru cevaplar var edi. Ой, зупинила трансляцію. Sen bana yardım et. Mında da doğru cevaplar var edi. Gel onların bütün Так, я не seslendireyik. випадаю, там вже ще скажуть, Кель, що bu погано кадруюсь. seslendireyik bu cevaplarını. Нінкіджан? Боні. Ненкиджан, Шефиха Гаспралы, Амина Кадыр Яза, Doğru Алеми Нисван ve bu neşirinin tesisçisi Шефиха Гаспринская olğan edi. Переклади. Ну що тут перекладати? Власне, Шефіха Гаспринська була редактором цього видання і називалася вона Алімі Нісван. Вона, до речі, от така просвітницька діяльність. Мені здається, що ми навіть її трошки продовжуємо сьогодні, от в цю хвилину. Сподіваюся. Ельмас, як ти вважаєш? Бо треба ж таки зайнятися чимось на карантині. Я думаю, що ви не будете жаліти про дві речі, які будете робити на карантині. Це про те, що займалися інтелектуальним розвитком та спортом. Ну, тут треба таки визнати. До нашого ефіру долучилися представники американської діаспори. Серйозно? Так швидко? Вау! Харсте Борлуджа. Салям алейкум, дуже приємно, це чудово. Я нагадаю, що в нас тут вікторина і ми розігруємо взагалі-то призи. Тобто ви сьогодні можете з цієї вікторини отримати ще й подарунки, а не тільки гарний настрій та дізнатися нові якісь історичні факти або культурні факти життя кримських татар. Ve men şunu hatırlatmak isteyim ve herkesini viktorinaga davet etmege isteyim. Bütün bizim diaspora vekillerimiz iştirak edebilirler. Bugün biz viktorinani iki tilde geçiremiz, yani Ukrayin ve Kırım Tatar tilinde. И наступне питання, yani nevbetteki sual. Üçüncü sual. Üçüncü sual. Üçüncü. Українське olacak. Третє питання. Так, biz Україн тілінде öğreneceğiz ve Kırım Tatar Ну, тілінде. я ж тут потроху ще й повинна вивчити рідну мову. Це ж все ж таки. Demek ben başlayayım okumağa. Siz ise cevabını tapmağa tırışınız. Ой, класне питання, зараз буде дуже красиво. Kırım Tatarlarının milli anterleri zarif ve dülber. Anterlerinin güzel unsurlar yaraştıraydı. Bu unsur altın kapıklardan ibaret edi. Bazıda pek uzun, yani tap kuşağa yetkenine kayıt etmek mümkün. Sual, bu unsurun adı ne? Кримсько-татарський костюм національний завжди був дуже вишуканим та розкішним. І отже, нам цікаво, як саме прикрашали кримські татарки своє вбрання, а саме ми маємо на увазі прикрасу, яка йшла від шиї й до пояса, і він підвішувався на шию і складався з монет, з золотих монет, а золоті монети кримсько-татарською будуть не голден, а алтын капоклер. Алтын капоклер. От як називалася ця прикраса, яка складалася з золотих монет, з алтын Капоклер. І українською це слово. Капоклер, точно. Боже, це я А відповідь українською. І я скажу, що є навіть це слово не тільки кримсько-татарською, але й в українській мові є ще й інша назва. Після того, як ми прочитаємо
правильну відповідь я вам скажу, що трошки детальніше. А капуклера це слово я... Ама бах, бірчох инсанлар енді doğru cevaplarını yazdılar. Sen mağa yardım et. Так Biraz швидко yukarıға. слухайте. Evet. Кукуслюк Батуль Рустамова написала. Gerdanlıq. Da, bir kaç Gerdanlıq. insan yazdı bizge. Birçok insanlar Zülfiye. yazdı. Dilara Setveliyeva doğru gerdanlıq. Zülfiye Hurtmemetova yazdı gerdanlıq. Miliyat Tamalak yazdı gerdanlıq. Doğru. Onun iki adı var. Kokusluk ve gerdanlıq. Ve Ukrayn tilinde, sen de anlat, Ukrayn tilinde de böyle söz var. Українською теж буде гердан, це перша назва, і друга гайтан. І мається на увазі, от якщо у кримських татар це золоті монети, розкіш, а в українців також це практикувалося, але був бісер. Тобто ці прикраси, вони теж вішалися на шию. Намистиночки такі, різнокольорові, і складався з них ельмас такий візеруночок, або геометричний, або такий рослинний якийсь. І теж дуже виглядає гарно. Можете просто вбити в Google гайтан або герданлук, і вам покажуть дуже гарні прикраси. От просто ручна робота, вона ж найкраща. Aynı söz hem Ukrayn tilinde var ve Kırım Tatar tilinde var. Yani gerdan söz. Gerdan. Ajreliye demek. Buna damında yazarlar. Ну тут, власне, відповідь в принципі була. Я просто таке питання. Damında yazarlar. Это какой elmas yazarlar. Так. Yani aynı böyle şekilde Kırım Tatarlarda böyle unsurlarla anterlerini yaraştıraydılar ve bizler şimdi hatırlatacağımız bizim dizaynerlerimiz, Ater telekanalının dizaynerleri böyle güzel futbolkalarını onların yaptılar. Bu futbolkalar hatta Avrupa'da pek darhalamada boysunmagan yazılgan, yani neskорений. Так, нескорений дуже актуально наразі. Взагалі гасло на всі часи, особливо для кримських татар, я вважаю. І я нагадаю, що переможці у нас сьогоднішні вікторини отримують термокружки, а перші місця отримують ці чудові футболки від фірмового дизайнера телеканалу АТР. Їх ви також окремо можете придбати потім на сайті телеканалу atr.ua. Для тих, хто хоче дуже придбати, але от не зміг сьогодні перемогти. А давай зачитаємо коментарі. Доброго здоров'я, коментар. Доброго здоров'я, Олег Шевчук нам пише. Ой, АТР Форева в Криму ми були разом, вийшли. Давай зачитаємо, хто нам пише. Давай. Дмитрій Гамашко. Гамашко. Дівчата, дякую. АТР Форево в Криму були разом. Вийшли у 2014 році. А АТР вийшов в 15-му. 15-му, але biz işimizne devam etemiz. Ve mındamına yazarlar bizge Selime Smedляева. Я вже знаю, хто це. Maşallah sağ olun. Selime Hanım bu da bizim meslektaşımız, ATR telekanalının hadimi. Selime, biz seni görmege gayet memnunuz ve böyle güzel sözler yazğanı için biz sana teşekkürler bildiremiz. Векель, не в такі суальне сеслендрік, yani наступне питання. Наступне питання. Супер. Питання. Ага, да. Це яке вже? Буде четверте в нас? Четверте питання. Четверте в нас. Так швидко відповіді приходять. Я думала, що ви будемо тягти. Але Сен мана ярдым et, çünkü bizge керек сесленdirmеге. А що, там же ще немає? Біріншілерден кім cevaplarını yazacak, оларын сесленdirmek керекміз, çünkü bizim muhbirlerimiz sayarlar. Kim en doğru suallerге cevaplar yazacak, biz onlarını ayrıca kaydedecek. Редактори підраховують правильні питання, щоб ми визначили переможця. Але це тільки початок, і у вас є ще шанс вирватися вперед. Я так хочу, щоб більше людей долучилося. Треба зробити спільний перегляд. В хвильку Ельмас поки вам зачитує питання четверте, а я зроблю спільний перегляд, щоб і мої друзі в Фейсбуці також бачили, що йде прямий ефір. Якщо у вас є така змога, зробіть це, будь ласка, також, щоб була така в нас жвава конкуренція, щоб більше людей приймали участь. Це ж буде дуже цікаво. Demek, bir taki sual. Bu koy kadılarının adını taşı. Nasıl şehir yanında bu koy yerleşir? Koyun adını ve nasıl şehrinin yanında yerleşkenini tapınız. Ben bilesem, Milena, sen bu sualini mutlak oku, çünkü sual pek kıyın ama cevabı gayet meraklı. Ben de eşitmedim ama biz seninle beraber bu sualini taptık. Є ще те, що ти не знаєш кримсько-татарський? Окей. Добре. Друге питання, боже, четверте вже. А нам потрібно, аби ви назвали селище в Криму, точніше навіть це сучасне місто, і на його місці знаходилося Суддівське село. Суддівське, так, тому що там було багато суддів, я так розумію.
Мен білмеймін, яғни керек бұл койның адını тапмаға. Мен асылда сізге атты суалды біраз ярдым еттім. Қатып, сен ярдым еттім. Мен ярдым еттім, сен що қатып деп айтасың? Я перегляд робила спільний, щоб було більше учасників. Вона бізге язалар, то такой, то такой дегіль. Мен шыды ана тілімізде оқыдам, ти перекладеш. Перекладеш українською. Бұл кой қадыларын адыны ташы, насыл шер янында бұл кой ерлеше, койның адыны ве насыл шерінің янында ерлешкенini тапаныз. Так, це отут у нас, правильно? Ага, так, на території якого сучасного міста в Криму знаходилося раніше Суддівське селище? Відповіді пишіть, будь ласка. Мында яз, о, машалла. А що машалла? Там же Я не койның адыны таптылар. Машалла. Ама насыл шер янында бұл кой ерлеше. Дымына Диляра Сетвелиева. Доғры язды, машалла, қады кой. Асия Белялова, қады кой. Селимес Медляева, қады кой. Ама насыл шер янында бұл кой ерлеше. Келіс шеріні адыны тапайық. Около какого места? Біля якого міста? Біля якого Ти міста. хочеш, щоб я назвала це зараз? Ні, я хочу, щоб ти, я не сен бонус Сеслінда. Тобто Кадакой можна вже сказати, що це правильна відповідь. Кадакой. Кади – це суддя кримсько-татарського, я вже так собі записала. Я не кади був дачух діні термін. Це зі старокримської татарської, Я не правильно? діні релігіозний. Діні дачух, діні кадылар дейлер. Yani судья храм-татар махкемеде olacak. Ama dini kadı, yani религиозный судья kadı дейлер ona. Храм-татар тілінде. Ve nasıl, мына язалар Тотайкой, Ахмезжит язалар, Харасов базар, yok, doğru değil, yok, doğru değil. Таке, знаєте, можна я трошки додам? Таке специфічне місто для мене особисто в Криму. Я чесно скажу, тому що я там довго знаходитись не можу. Але тим не менш, раніше вони називалися Кадакой. Що тепер зараз? Да, насыл шер. Менде бұл шер асылда пек гүзел, ама пек гүзел шер, ама башқа бір инсанлар оны біраз айтпай. Машаллах, мында бақ добрый. Ибраим Параз добрый язды. Ахяр. Машаллах, ахяр. Добрый Ибраим Бей, ахяр. Yanında bu koy yerleşeydi. Aferin. Селимес Медляева да яза. Ахяр, bu doğru cevap. Селимес Медляева написала Кізльов, і я вже просто тут розтанула. Це ж таке рідне місто. Добре. Ve demek devam etemiz. А от мені, знаєш, що цікаво? Вона Диляра До речі, в нас просто багато глядачів з Криму, і ми вже вирішили питання, як ми будемо відправляти подарунки в Крим. Bu pek kolay mesele. Biz elbette Kırımға bu güzel бақшышларыны yollar. Мына бақныз мен дешімді бөле. Güzel дөлбер футболка бар. Атер телеканалының дизайнерлер тарафından yapılған. Мен en asası мында yazılған бойсунмаған, яғни нескоренный. Нескоренный бөле Қырым-татар халқы асылда бойсунмаған халық. Мына асырлар девамында bu үкіметнен көреше майыр вақытта заферлерді қазана. Бұны ұнытмайық. Сен разысың? Я про те, що дуже гарні футболки. Це перше розроблені дизайнерами телеканалу АТР. І не хвилюйтеся, ми вам відправимо їх до Криму, якщо ви переможете, а я вам щиро бажаю. Взагалі не є проблемою. Ми ж не банани відправляємо посилку Аліекспрес. Демек, не такі суальності, Слендрік. Наступне питання. Наступне, це вже п'яте. Бешенджі суаль, правильно? Бешенджі. Мына бізге Селимес Медляева яза пек güzel бақ. Ахярны тезден бошаттырық, иншаллах. Мы скоро освободим Ахяр. Аминь, Селиме ханым. Аминь. Ой, вже і відповідь пішла навіть. Амина кадр яза Ахяр. Добре, ве бешенджі суальны келі, Слендрік. Бу уч сос. Қырым-татар ве Украин тілерінде бар. Бу оч созыны тапыныз. Нам потрібно, бо ви назвали 3 слова, які є в кримсько-татарській мові і в українській. Вони починаються на одну і ту саму букву. 3 слова. Демек, ось вариантларны языңыз. Асылда Украин тілінде бір чоқ Қырым-татар сөзлері бар. Пек чоқ Қырым-татар сөзлері бар. Doğru mu? Добре. Я навіть просто, чому я записала капоклер, я просто забула. Насправді, я чула, просто не використовувала. Як часто кажуть, капоклер, наприклад, теж є копійки,
А в українській мові кримсько-татарській також. Але тут я вам підкажу, що цього слова нема. Просто інші 3 слова, які є в українській мові і в кримсько-татарській, вони можуть мати трошки інше значення, різне, але тим не менш за звучанням дуже схожі. Ama bir arifi bir olmak. Üç sözde Tres bir arif olmak gerek. Bir arif. З одної літери. З однієї літери. З однієї літери. Літери, точно. Мына бізде вариантлар бар. Так. Келуларын оқиық. Баяғы мейдан, сернік, кілем, тютюн, Тютюн. чувал, зердали. Пек güzel вариантлар. Чувал. Машаллах. Чувал. Чувал, бахнысы. В украинском Майдан, чувал. мейдан, чувал. 3 слова. Ama İbrahim Paras'a maşallah deyimiz. Maşallah, pek maşallah İbrahim Paras yaza. Ama başka sözler bu ariften başlay. Elbette Timur Ablayev А yazar. я можу сказати, що чи ні? На яку букву починається? Ну, кель айтай, чи не кель. треба? Bak nasıl güzel varyantlar. Bak nasıl güzel. 3 слова пишіть, будь ласка, 3. No, herkes yok. Bak, herkes Можна uç ще sözlü. 4, як Зоряча Kalpak, робить. kazan, sernik, tütün. Aynı sözler Ukrayna tilinde ve Kırım Tatar tilinde var. Так, що, я просто подумала про коментарі Зоряджа і замислилась. Калпак, так швидко, просто супер. стільки відповідей. Сірник, сирга. Сірники, звісно, це українською і кримсько-татарською мають однакове значення. Різне має кавун, тому що кавун ми знаємо, і кавун арбуз. Yani bak, yazganlar arasında doğru sözler var idi, Тобі ama стільки сердечок, ти так супер. ama gerek еді tapmağa. Підказку робимо. Uç sözünü. 3 слова. Uç sözünü kel böyle yapayıq. Baxınız, bu şını alalar. Mına şunda yaxşı havalar, karantinler bitsin. Ой, да. Yani çıxalar, bu şını alıp ve başka şeylerde kullanalar. Отже, ми просто з вас дуже сподіваємося, що скінчиться вже скоро карантин, і ми зможемо вийти на вулицю, насолодитися цією приємною дуже погодою, насолодитися весняним сонцем і вийти на пікнік. Просто там, де зелена травичка, в якийсь парк, взяти з собою оце дещо, розстелити. Нічого? Bu uç söz. Це 3 слова, але одне з них ми повинні розстелити і щось з собою ще взяти, щоб поїсти. Ми ж не просто так будемо на природу дивитися, треба ще й поїсти. Що там? Kabak, kazan, kavun. Ama bu sözler endi keçti. Bazı sözler doğru. Це ж правильні слова. Правильні слова, правильні слова. Я пропоную зарахувати. Зарахувати, але є... Що це за слово ти таке хочеш ще почути від наших глядачів? Вже тобі так багато шашлику тобі. Наших глядачів. Ой, Казан, будь ласка. кавун. Все як ти хотів. Правильна відповідь. Правильна відповідь. Ібраїм Ібраїм Парас. Ми вас вітаємо. Яні Хайрлаймас. Хайлаймес. Так, вітаємо вас. Правильна відповідь. Це те, що так хотіла почути Ільмас. Да. Уч söz мына Владлен Мельник мангал yazı. İbrahim Paras doğru yazı. Kazan, kavun ve Килим. Килим. Килим, так. Килим українською, килим. Килим. Yani kilimni төшемеге палас buna biz deymiz. А українча nasıl olacak? Килим. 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 Там на наголос на перший слів, так. Ух, слухайте, це таке 5-те питання. Ми з тобою Kebab так- yazarlar. Ama bilesiniz da bir sözünü men pek sevim. O sözünü bugün hiç kimse yazmadı. Filcanka. Фільчан? Filcan. Ukrayince filcan olacak filcanka. Філіжанка є, до речі. Filijanka. Філіжанка кави. Kırım Tatarca olacak filcan. Ну, Ukrayince filjanka olacak. Ну, я Doğru? просто зростала в степовій частині Криму, і тому в нас було пулджан. Тому Yok, фільджан, Nogaylarda тобто Ногайларда. yok, Nogaylar doğru aytmaylar. Filcan А doğru. чого це? З яких це пір? Хочу сказати, що Ногай говорить не кримсько-татарською. Yok, filcan doğru. Bak Ukrayinler de filjanka değiller. Ve filcan nasıl ola? Ну теж нормально, що? Filcan? Пульджан. P. Filcan. Ну воно таке, знаєш, між путаф. Yani Pulcan. Pulcan. Nogaylar pulcan aytalar. А що такого? Гарне слово. Bilmem. Aslında pek meraklı. Pulcan.
Польджан, ну хай Так, бійки в прямому ефірі точно не буде. Ми тримаємо себе в руках, але тим не менш я залишаюся при своїй позиції. Полджан – це дуже гарне слово. Yok, men begeniyorum filcan. Arif'le devam edelim. Devam etemiz ve növbetdeki sual tarixle bağlı olacak. Kim birincilerden bu sualga cevabını yazacak? Mana yazarlar çöl şivesinde P айталар. Абибулла Сейджилил yazan. Mana seni koruyorsun. Mana sen... Абибулла Сейджилил на моєму боці. Senin taraftarların bak. Менің тараф, ібет. Зульфия Хутмеметова, Куле, koruyorsun. Senin taraftarların І ніхто знають, не що пише, що типу, кримські татари кажуть виключно Полджан. Йок, Полджан да айталар. Yaxşı, noğaylar böyle aytalar. Devam etemiz. Devam etemiz. Han Sarayı'nı nasıl Giray tesis etti? Складно. Ну, для мене особисто. Тобто, шосте питання, воно звучить так. Хто з гераїв склав наріжний камінь, заклав ханського палацу? Хто з них? Просто їх було дуже багато, якщо чесно. Я намагалася розібратися, але їх, ну, і кожен з них, я не сперечаюся, зробив дуже велетенський вклад просто в історію кримських татар, але от розібратися, ну, їх дуже багато. І це, звісно, складно. Kel sualını hatırlatayıq. Han Sarayı'nı nasıl Giray tesis etti? Який герой заклав наріжний камінь ханського палацу Бахчисарай? Ve kel hatırlayıq, Han Saray hakkında biraz nasıl aldı Han Sarayımız, bunu unutmayıq. Ve gerçekten de Han Sarayı'nın olğan vakıalar bu pek facialı vakıalar. Ama bizler bunu hatırlatmak gerekmiz ve imkanımızga kadar herkesге, bütün dünyaya bunu seslendirmek gerekmiz. Давно не було в нас новин, насправді, про ханські палаци. Ми знаємо з останнього лише те, що там під виглядом реставрації, так званої, палац просто втрачає свою автентичність, просто руйнуються ці екземпляри, просто, ну, які були дуже рідкісними, насправді. І палац дійсно втрачає цю автентичність. Yazılar на жаль. Mengli Giray yok. İki Mengli Giray var idi. Birinci Mengli Giray o Zanjirli medreseni kurdu. İkincisi Moskvaga barıp hatta Moskvada o'z urushlarini pek belli olgan edi yo'q. Mengli Giray Sahib Giray birinci. Maşallah Vladlen Melnikov biz sizni xayrlaymiz, to'g'ri. Sahib Giray birinci. Vladlen Bey, biz sizni xayrlaymiz. Ve növbetdeki сьоме питання, наступне питання. Я починаю. Ти мене коригуй, будь ласка. Що? Ти мене коригуй. А що тебе коригувати? Вже така українська? Дай Боже. Ні, я намагаюсь, ще не дуже гарно. Все одно, це дуже класно. Ve наступне питання. Так, ага. Yani 7. sual. Ой, наступне Бо- питання серйозне. насправді, Серйозно, дуже. серйозне питання. Ну, ось така. Demek ми başlayalım, починаємо. Починає ти, так, а я вже продовжу. Krım tatarlarının tarixi facialı sayfelerden dolu. Bir çox Krım tatarlar öz xalqına sadıq ve fedakar olub altın neslinin temsilcileri oldular. Sual. Onlardan biri tariximizga, edebiyat, etnografiya sanatımızga mühim ise ve silinmez izler kaldırdı. Ama onların ömrü kısa müddet içinde uzuldu. Ne için? Історія кримських татар, вона сповнена боротьби. Кожне покоління, як ми всі помітили, кожне наше покоління з якимись труднощами стикається, і кожне має з чимось таки боротися. І от це покоління кримських татар, вони дуже багато поклали в ім'я історії кримсько-татарського народу, але життя їхнє дуже рано прервалося. Їх взагалі називали золотим поколінням кримсько-татарського народу. Але нам от цікаво, чому їхнє життя так рано обірвалося. Власне, і відповідь на це у Фейсбуці зараз ми від вас чекаємо. Тобто, золоте покоління кримських татар. Чому обірвалося їхнє життя дуже рано? Хочемо від вас почути відповідь. Mında yazarlar, düşmanlar öldürdüler. Aslında düşmanlar çok idi tariximizde. Düşmanlar pek çok idi. Şimdi de var. Şimdi de var. Aynı. Ну, я Aynı просто про düşmanlar. наболіло. Я так
Кель более апаях, Давай. підсказка для Підказка? наших глядачів. Я Яка буду підказка? назвати відомих кримських татар, і наші глядачі зрозуміють. Давай. Давай. Може, трошки... Гулах яздылар. Йох. Бугун кель более апаях. Нет, не будем рисковать. Мен айсабу адларына айтайын. Бу Почекаємо. инсанлар большевизм язалар. Йох. Бу инсанлар арасында Асан Сабриевый Айвазов, Осман Ахчохрахла, Усин Баданинский. Ведигерлері бар еді. Яғни насыл Вже відповідь у нас доғры є. яздылар. Машалах біріншілерден язды Абибула Сейджилил, бұбызым Оджамаз, доғры. Бин 1938 сенесі апрелінің 17-сі бұтын Қырым татар зиялыларының құршынға тыздылер. Ве бүгін апрелінің 17-сі, яғни фажалы күнлерден бірі сайыла, она, яғни тарихымыздың фажалы бахар дейлер бұна. Там саме сьогодні, 17 квітня 1938 року, радянська влада розстріляла кримсько-татарську інтелігенцію. Цей день в історії нашого народу називають як, точніше, цей період, так, кровавий квітень. Саме через розстріл кримсько-татарської інтелігенції в нас вже є правильні відповіді. Яні Буайне Бугун, це сьогодні, 17 квітня. Так, саме сьогодні, в 1938 році. І у нас дуже багато правильних відповідей, до речі. Да, Математика. Ну, от там мені дата сподобалась, що дата була написана. Разом. Абибула Сейджилил, бізімоджіміз доғры язды, бісізні хайрлаймыз доғры. Не в бет таки суаль, білесізім Google мында ярдым етмес, ама... До речі, так. Ама керчіктен де пек мерақлы, бұны білме керек, мүзве өле фырсат нет файдаланып, бұл программаның бастасы иле, бізлер бір чоқ мерақлы малюматларына огренеміз вемен сеслендірем. Продовжим. Продовжуємо, так. Восьме питання. Кім Қырым татар алимлерінден ilk сефер Қырым татар енциклопедиясыны язды. Тобто, хто з кримсько-татарських вчених написав енциклопедію? Впервые. Вперше. Вперше написав енциклопедію. Яғни кім Қырым татар алимлерінден ilk сефер Қырым татар енциклопедиясыны Це язды. складне питання, насправді. Ама- Google не допоможе точно, тож залучайтеся, якщо не знаєте, підтримкою друзів. А ще краще долучайте їх до вікторини. Тому що, а чому так мало глядачів стало? Було 59, хто? 8 чоловік пішли. Ну давайте, робіть репости, щоб ще більше людей долишалися і приймали участь. Боже, що це ще менше стало? Ну наша так. Мында язалар Так, Челеби. Челеби. Йох. Мен сізге біраз ярдым етмеге істейм. Бұл білесізім ханлық дәверінде, алтын орды вақытларда, атты о вақытларда бірінші Қырым татар энциклопедиясыны yazған еділер. Кім бірінші Қырым татар энциклопедиясыны yazды? А от давай тепер українською спробуй. Давай. Хто написав першу кримсько-татарську енциклопедію? Енциклопедія. А ти просто багато до цього підказки якісь зробила. Давай нашому україномовному глядачу підказки. Да, я знала, Арбахні, я знала, Що, вже охи. написали? Я не знаю, як це читати. Як це прочитати? Як Ну, це там прочитати? глядачі самі прочитають і все зрозуміють, власне. Ой, Рефік, я не можу. Ну, тут я навіть не знаю, як це читати. Ну, хочеш прочитати? Ну, Давай в принципі, прочитаємо. нічого такого нема, правильно? Давай прочитаємо варіанти. Давай. Ісмаїл Гаспринський, Рефік Музафаров, Еміралі Аблаєв. І, Гаспринський, це неправильна відповідь. Евлія Челебі. Ні, досі не було. Ні. Ні, складне питання, тому що дуже дійсно складне. Перша енциклопедія складена кримським татарином. Хто це був? Тебе досі той відповідь так Асірі смішиться. Осірі. Йох. Васгрін. Васгрін. А можна цікаво знайти цю книгу десь? Зараз. Да, мен брас ярдым ети философская думка кримских татар. Філософська думка. Бу философская думка кримских татар бу китапта были малюматлар бар, уна белли или Алим Михайло Якубович жазған еді. Анда бір чоқ Қырым татар алимлер ақында языла.
Aynı bu kitap. Так. Тобто, якщо у вас є книга поруч з собою «Філософська думка кримських татар», відповідь на це питання ви зможете знайти. Хаджигерай? Ні. На жаль, неправильні відповіді поки що. Так, ну що, чекаємо ми на правильну відповідь. Хто з кримсько-татарських вчених вперше написав енциклопедію? Правильної відповіді поки що не було. Думаємо. В Google не ліземо. Нам просто не допоможе. Справа тільки в цьому. Так, Ашихомер. Йох, Ашихомер Дегиль. Ашихомер. Йох. Ашихомер Дегиль. Yani философская думка кримских татар bir çox Qrim tatarlardan böyle kitap var. Kimde bu kitap yok, onu okumak gereksin. Sonra bir çox alimler hakkında yazıla, bir çox Qrim tatar felsefeciler hakkında yazıla ve aynı bu kitaptan bu malumatını tapmağa mümkün. Ve bunda yazılar birinci arifini aytınız. Я не успею перечитать эту книгу в данный момент. Yaxşı, birinci arif böyle. A adının başlay ve K adı bu onun... Ім'я починається на А, прізвище на К. Я розумію, що це псевдонім? Ні, це ім'я. Ім'я. Оце друге. Да. Окей, добречко. Та ні, Гаспринський то неправильно. Ні, це було набагато раніше, правильно я говорю? Набагато раніше. Набагато раніше, дуже довго. Мені цікаво. Добре, ще? Ні? Слухай, це складне питання, ми так можемо довго тягти. Що робити? Почекаємо. Давай нагадаємо, хто з кримсько-татарських вчених вперше написав енциклопедію. Літера перша А, ім'я на А, прізвище на К. Це вже така підказка, але правильної відповіді досі нема. Yani bu ханлық devri. Кім yazdı? Бах, мында yazarlar. Що є? Evet, pek kıyın sual ama... Ну, Ama bana yazdı Abibullah Hoca, Secelil, doğru yazdı. Bu sonu kayırlayımız. Bu Abulbaka Kefevi, Al-Kafavi, Abulbaka Kefevi. Maşallah, bu pek kıyın sual ama... Süper, класно. Bak, ama bu kıyın sualge cevabını yazdılar. Abulbaka Kefevi. Abulbaka Kefevi. Східознавець. Був? Yani bu insan, bu özü Kırım Tatar edi birincilerden Kırım Tatar ensiklopediyasını yazdı. Абульбака Кефеві. Перший кримський татарин, який склав енциклопедію. Нарешті в нас є правильна відповідь. Я так рада. Maşallah, ми думали, що складне питання. Biz belirledik bu sargı hiç kimse cevap tapmaz. Мені цікаво, якщо можете, напишіть там, будь ласка, як ви так швидко, ну не швидко, а відносно, тим не менш, знайшли відповідь. Відкрили таки філософську думку кримських татар або щось інше? Ну, просто цікаво, де ж ту відповідь знайшли. Переходимо до 9-го вже питання. Bana yazdılar, Amine Kadir de yaza, Abulbakır Kefevi, maşallah, doğru. Demek, bana yazalar Zori Hoca, maşallah, endi bilirmiz, endi bilecekmiz. Kim birinci Kırım Tatar ensiklopediyasını yazdı. Maşallah, herkesine hayırlayımız. Doğru cevap tapıldı. Вітаємо, як ми вже казали, на сьогодні така трошки просвітницька діяльність. Ви дізнаєтеся нові факти, нові імена, і нам дуже приємно, що так відбувається в тих умовах, в яких ми наразі знаходимося. Devam ettiğimiz, 9. це твоя улюблена. Улюблена тема. Улюблена тема. Це, звісно, боже, там просто так багато про неї. Abibullah Secelil yazdı. Kitap yanımda. Abibullah Secelil это наш відомий вчитель. Відомий вчитель, правильно? Kitap yanımda. Книга рядом пишет. Машаллах. Я всім раджу читати цю книгу. Всім радимо. Радимо. Yani herkes getevsiye temiz bu kitabını okumağa. Ну ж продається в Криму? Нет, не здесь, але в Криму це без кетрем з Кримга bu kitaplarını. Разом з подаруночками ми вам цю книгу можемо привезти, в принципі, тому що, нагадаю, за що ми боремося, за футболки від бренду Абусунмаган телеканалу АТР. І також за 2 та 3 місце подаруємо вам ці термокружечки брендовані. Переходимо до наступного питання. 9 вже у нас на черзі.
Біз şimdi пандемия, оле қиын сөз, анексия, пандемия. Біз şimdi пандемия дәуірінде yaşamaktамыз. Храм ханлығы заманында эпидемиялардан insanlar nasıl çığa еді? Олар не yapaydılar acaba? Знаємо ми, що пандемія, взагалі ця епідемія була не тільки наразі, але й в Кримському ханстві теж. Отже, як з епідеміями кримські татари в Кримському ханстві взагалі впоралися? Що вони для цього взагалі робили на тому півострові? І чи можемо ми зараз повторити та побороти те, що за вікном? А за вікном у нас коронавірус. Просто ця тема, я дуже багато про неї читаю. Ми взагалі цією вікториною хочемо вас трохи якраз від того відволікти, тому що забагато інформації, я її маю читати, тому що повинна бути в курсі того, що відбувається. А вам я раджу от трошки іноді відключити ту стрічку новин, той телевізор відпочити. А я хочу зачитати і зачитати. Хатты хашаеділер. Переведи. Каток їла. А каток, от я навіть не знаю, аналог. А у нас уже почти, можна сказати, Що? Що в нас є? сарымсах. Сарамсак? Сарымсах йох, сарымсах дегель. Сарымсах – це А українською. я просто не знаю, я теж не знаю. Сарымсах чеснок. Чеснок, все. Я сарамсак лежить та й все. Часник, окей. Ну, то Бізде більше бахом. від вампірів. Пах, мене добре джеваплар. Вже є правильні відповіді? А ну-ка, давай, хто там Давай. зачитав? Евдеотор. Менда то піди де баряде, то піди де баряде. Трошки вище. Да, Опачки. трошки вище. Зараз. Допоможи. Ой, допоможи. Так. Бirinciden Eskender Tarhan yazdı. Evde hala edilir. Doğru. Devam. Lilia Muşurova. Evde otura edilir. Aşağı biraz. От яка єдиля рибоні? Що мається на увазі? От яка edilir travу жгли. Evde otura edilir Mavili Esmailova yazdı. Bu da Так. doğru. Ve aşağı biraz. Так, Ніж. бачу, трошки. Лечились дома. Doğru. Sarımsak, kattık, ısırık yok. Zencefil, kurkuma, sarımsak olana edilir. Зінджефіль боні? Böyle, вот кел сурайық зөрежеден зенчефил. Зінджефіль боні, Зөрежа зürece yaz buzgi zенчефил. Isırık yaka edilir, yok ısırık yakma edilir. Yani aynı şeyler yapa edilir. Evde oturup evlerini yaxşı yuva edilir. Залишалися вдома та мили руки. Власне, те, що ми зараз, в принципі, і робимо, і ви, і ми на карантині знаходимося. Тобто методи, от, що були в Кримському ханстві, що зараз, залишилися такими, і якщо в Кримському Мана ханстві, то і зараз варіантлар бар еді. актуальні. Мільярд тамалак yazda evde otura edilir. Zencefil bu imbir. İmbir. Ali Це те, що veli зараз- kavrulgan et aşağı edilir. Yok. Це те, що зараз в Імбир, Криму за 5 зінджефіль. тисяч продають. Да. Імбир. Імбир, да, он не допомагає. Як це? Що, гречка допомагає? Туалетний папір допомагає? Ну, на думку просто споживачів. Імбир та лимон. Dua okuyup evde doğru Emine Hanım dua okuyup evde otura edilir ve evden çıkma edilir. Ellerini yuva edilir. Aynı usullar kullana edilir. Бачите, в Кримському ханстві побороли усілякі пандемії, просто не виходячи з дому і миючи руки, а не закупаючи Amen в begendim супермаркетах bakın yazdı Abdullah продукти. Hoca. Amen Abdullah Hoca'nın izahatına begine. Що там, що там? Kefe destanı İsmet'i düşmanlarını öz vatanından kuva edilir. Bak nasıl güzel. Düşmanlarını Душман знає, выгоняли. що це ворог, так, і його просто проганяли. Проганяли. Да, проганяли. Проганяли наших ворогів. Да. Актуально, дуже. Devam edemez. Devam edemez. Знаєш, у мене таке враження, що ці відповіді, вони веселять не тільки нас, але й наших колег. Я просто чую цей сміх. Це весело дуже. Це класно, що так все відбувається, і класно, що от скільки в нас глядачів є, кількість вже не зменшується. Я так розумію, що протягом 10 вже хвилин. Тобто ніхто нас не покинув. Долучайтеся самі і друзі. Наступне. Наступне. Mında biraz ciddi olmak gerek, dikkatli olmak gerek. Nefbeteki sual böyle. Ali, Müslüman ruhanilerinin temsilcisi, Ali, Müslüman ruhanilerinin temsilcisi, Muftiden sonra ikinci yerde sayılır edi. Cin vaxtında kanlıq devrinde kanın yardımcısı olğan edi. Kim hakkında söz yürütüle. Bu vazifeni becergen insanға не deyediler? Нам потрібно, аби ви назвали посаду
представника вищого мусульманського духовенства. І за рангом релігійної влади він був наступним після муфтія, а в період Кримського ханства навіть був помічником хана у військовий час. Як називалася його посада? Yani iki sözden ibaret. Два слова там. Два слова. Два слова, так. Складається з двох слів. Тобто посада представника вищого мусульманського духовенства, за рангом він був наступним після муфтія. Правильні відповіді в Фейсбуці читаємо, чекаємо. Екі sözden yazarlar, Два, там ama два екі слова, söz. почему? Екі söz olmak керек. Да, бір söz yetişmiyor. Одного слова. Одного слова не вистачає. Не вистачає. Не вистачає. Не вистачає. Тобто правильна версія вже була, але от нам ще треба, щоб друге слово також прозвучало. Давай нагадаємо. Нагадаємо, тобто посада представника вищого мусульманського духовенства, який був наступним після муфтія за релігійним рангом і навіть був помічником хана у військовий час. Військовий час biz соны söyleymiz. Yani harbi zamanları men sizge mana yardım etем bu söz. Yani bu ikinci söz. Yazasız, doğru yazasız. Birinci sözünü taptınız, ikinci sözünü tapmak gerek. Yani bu ikinci sözünü tapmak gerek. Військовий dedin. Військовий. І це актуально зараз, враховуючи те, що відбувається в Криму на адмінмежі, та така невеличка вам підказочка буде. Два слова. Екі söz, birinci sözünü taptınız. Men şimdi bayağı insanlar endi birinci sözünü taptı. Є. Doğru. Emine Hanım, maşallah, Emine Halil doğru yazdı. Kadı asker böyle insanlarga ayta edilir. Kadı asker. Maşallah Emine Hanım. Biz sizni qayırlaymiz. Sen de Ukrayince ait. Kadı asker називалася ця посада. Кад Боня? Суддя демек. Суддя. Це ж ми вже пройшли, звісно. Аскер – це якраз військовий. Сер asker yazarlar. Doğru değil. Kadı sözünü herkes taptı ama kadı asker sözünü tapmadı. Mına kadı asker olacak. Ну і вже пішли її відповіді. Doğru Зоря Джамірова да добре yazdı. Машаллах Зоря Джамірова, сağ olun. Я правильно розумію, Ельмас, ми зараз на екваторі знаходимося нашої вікторини? На екваторі знаходимося. Bir saat içinde galiba. Ой, bir saat. Скільки? Що вже? Година? Bir saat içinde bu sualler seslendiremiz. Ama da meraklı sualler sizlerini bekleyip. Şunun için viktorinamızdan ayrılmanız, bizlerini seyir etiniz ve sizlerine böyle meraklı bahşişler bekley. Yani böyle güzel futbolkalar. Оны бойсунмаған yazısымен bu futbolkalarını bizim dizaynerlerimiz, onlar bu futbolkalarını yaptılar. Onların hem de satın almak mümkün ama hem de aslında galibi kazananlar bu futbolkalarga nail olacaklar. Боретеся ви сьогодні за брендові подарунки від телеканалу АТР. Один з прикладів зараз знаходиться на ваших екранах. Ви бачите ці футболки з брендом Boys von Magan, актуально наразі абсолютно, і ці термокружки. Отже, за перше місце ви отримаєте ці фірмові футболки, а за друге – термокружки. Відправимо навіть до Криму. От це дуже важливо. Бізге мына бақ қосылған иштиракчылар бар. Сулейман Уверов, ақшамлар хайыр, сізге де хайырлы ақшамлар олсын. Иштирак етіңіз, фаал олыңыз. Небетеки суал. Небетеки суал тарихнен бағлы. Бізде бір чоқ суаллеріміз, олар бүтінлей тарихнен бағлы olacak. Шының үшін дихатлы олыңыз. Мында Эмине Халил яза, бардақ менде бар, футболка істейм. Тырышыңыз футболканы қазанмаға. І в Еміні Халіл абсолютно є всі шанси, враховуючи те, що вона дала вже кілька правильних відповідей, наскільки я розумію. Тож все може бути. Я нагадую, що ми знаходимося зараз на екваторі. Тобто половину питань ми вже пройшли. Далі будуть і складні, і легкі, і такі, де Google точно не допоможе. Наступне питання. 1521 сенесінде Қырым ханлығы ве казаклар арасында бірінші арби işbirliği olup geçti. Aynı o vaxtda birinci Muhammed Giray Евстафий Дашкевичнен beraber bu şehirge arbi seferge çıkıp galibini elde ettiler. Nasıl şehir hakkında söz yürüttiler?
Ой, моє улюблене питання, якщо чесно. Одне з, тому що тут багато цікавого. В 1521 році був перший приклад співробітництва такого військового Кримського ханства з казаками. Отже, і саме тоді війська Мухаммеда Гірея І з військом старости Євстафія Дашкевича провели такий похід на місце і перемогли. Що це за місто таке, яке об'єднало війська Мухаммеда Гірея І з військом Євстафія Дашкевича 1521? Що вже? Вже. Владлен Мельников. Машаллах, Владлен Мельников, Бысызны, Хайырлаймыз, Ибраим Парас, Машаллах, Москва. Ама Москва шерні біз Девлет Герай тарафында яқтық. Що спочатку? Гузель әрекетлер яптық, білесің? Ой, дуже. Точно, ще Девлет Герей також багато зробив. Бақ не қадыр инсалар тарихыны білелер. Ескендер Тархан, Москва, Мелия Тамалак, Москва, Лилия Мушерова, Москва. В мене брат мій старший назвав свого сина на честь Девлет Гірея, тому що той от якраз з його заслуги в спаленні Москви. Тобто, розумієш, як шанують цю людину. Боротьба продовжується. Боротьба продовжується і Боротьба досі. продовжується. Я думаю, що... А що, на що ти не цікаєш? Ні, победа за нами. А, ти про перемогу, так? Про перемогу. однозначно за Абібуласі нами. Джеліл Москва, Лев Тобі Ісмаїл. приємно, що так багато одразу. Ходартес, машаллах. Може, Але це- нас чекає перемога. Це по Фрейду, знаєте, тобто ми пам'ятаємо, що було з Москвою декілька разів, і Ельвіна хто його знає, що Вітулаєва, буде Москва. попереду. Москва, так. Добре. Чох яшамас офшер, де вам етемас? Продовжуємо. Мен сізлерге шымды кене аталар созыны оқыжам, мен есе башладжам, сіз есе де вам етініз. Мына да язала Расит Велиева, Москва яза. Ай, пишіть! Чим більше буде таких коментарів, тим краще. Я особливо дуже за це хвилююся. Аталар созы, украинча аталар созы насыл olacak? Аталар созу, моня аталар? Поговорка. Прислів'я. Прислів'я. Біз башладжамыз, сіз есе де вам етініз. Тіл, ақыл, де вам етініз? Сонки созыны сіз тапыныз. Тобто, продовжуємо. Я читаю українською, Ільмас кримсько-татарською прислів'я. І що таке, язик, правильно? Що це таке? Так. Мова це. Прислів'я. Мова це. Що це має бути? Що це таке? Що це таке? Мова це взагалі. Да. Але нам Мова потрібна це... філософська думка. Не просто, щоб ви пояснили нам анатомію людини. Добре. Бах. Так. Добре яздылар. Добре яздылар. Правильно відповідь. Абібула Сейджілер. Бірінші язды. Селям алейкум. Нас тут Ой, вітають. бах. Мана Абибула Сейджілер, добры язды, Терази Сыдыр, Владлен Мельников, Терази Сыдыр, Заревджа Умерова, Терази Сыкель, Ярдымет Мана. Так, будь ласка. Ескендер Тархан, Терази Сы. А ми чекаємо українську відповідь, чи не треба? Терази Сы, В принципі, Тіл, вже. Ахыл, Ишнеті Сы. Терази Сы, добры, Кель Украин тілінде енді тәржеме етейік. Яғни тіл, ақыл терази сыдыр. Бөле гүзел храм татарларда, бөле гүзел аталар созы бар. Ве україн тілінде де пек яхшы. Українською теж не менш гарно. Мова – це ваги розуму. Отак звучить це прислів'я українською мовою, кримсько-татарською, як Ільмаз вже сказала. Тіл, ахыл терази сыдыр. Тіл, акыл, терези сыдыр. Терази сы – это весы. Терези сы. Ну, да. Тіл, акыл, терези сы. Весы українською? Ваги. Вага. Так, ваги розуму. Так, далі, Де що вам мова – це душа етемас? народу, це теж. Это ж, да, гүзел. Асыл да гүзел. Onun için екі тілінің керек. Окренмеге. Терези olacak українча. Терези. Завжди. В мене є просто... Девам етейк, сумніваюся. сон постапар. Давай, добре. Ти зачитай наступне питання. Bu şehirde Kırım'ın en kadimi yadigarlaqlары saqlanmaqda. Bir zamanları büyük bir merkez sayılgan, cemilerinin belli olgan şehir. Bu şehirnin adı. Bu şehir Kırım'ın en kadimi yadigarlaqlары saqlamaqda. Bir zamanlarda büyük bir merkez sayılgan, cemilerinin belli olgan şehir. Bu şehirnin adı acaba?
А я просто коротше трошки скажу. Мені потрібно, аби ви назвали місто, де розташовані найстаріші мечеті та пам'ятники Криму. Да. Яке це місто? Яке це місто? Без підказок? Сен анда олдун? Yok. Бушерде. Нічого. Ногайлар анда бармайлар. Ногайлар, анда бармайлар. А нічого, Тому Ногайлар що анда. ми підкорюємо степ. Ногайлар. знаєш, Білес там Бухадіміс, шир Ногайлар. Чоль тарав, а в Старому Криму, я навіть не знаю, що там, який пейзаж взагалі в Старому Криму. Сен böyle ay Ну, машина в мене нема там родичів. Eski Kırımlılar şunda. Onların canı ağrar. Давай охих, бах, енді добрый cevap бар, енді добрый вже cevap. просто є, І так, бар, відповідь. onun için мен сына айтам. Давай охих, сен мана кел охих. Давай. Біріншілерден кім добрый cevabını Ух, тут тапты? трошки. Еркес добрый cevap yazdı. Еркес Так дышында швидко, кім слухайте. біріншілерден oldu кел орын сеслендірейік. Важко трошки. Ага. Баш, Хто першим? Еміне Халил, Мені машаллах. Халіл? Эмине Халил эскі Қырым yazdı. Doğru. Мавиле бірінші Эмине Халил, оны қайырлаймыз. Мавиле Смаилова. Салхат, doğru. Yani эскі Қырымның ады, эскі ады. Так, ну, Салхат. вот так, Лиля трошки Муширова важко. эскі Қырым. Диляра Сефилиева Салхат. Кел doğru cevaplarını оқиық. тільки правильні Милия Тамалак эскі Қырым. Машаллах. Doğru. Doğru. Відповідь Кізльов неправильна, але вам від мене лайк. Просто в будь-якій невідомій ситуації Ногайлар кажи, з топрақларını, сарафларını Кізльов. корчалайлар. А що у вас Ногай тут дуже люблять своє місто. Так, от ти як відокремила нас трошки, а я скажу, що кримські татари Ногаї дуже люблять свої міста. Євпаторія одна з найстаріших взагалі міст. Акшам біз санки sevmeymiz. Ти ж Biz de не o topraklarda сперечайся. pek seviyoruz biliyorsun. Biz de Щоб Bana ти не anda- любила мою Євпаторію, Ельвас. Yok ben bütün Kırım'ı seviyorum biliyorsun. Ну. Bütün Kırım'ı seviyorum ama en vatanperver insanlar тигерлер. Нічого страшного, для мене особисто. Yaxşı, men şaka ettim, yani halkımız men şaka ettim. Столиця світу взагалі. Продовжуй. Men şaka ettim, elbette ki şaka ettim. Meraqlı sual olacaq. Men bu sualını pek sevim. Çünkü milli hareketimizle bağlı bu sual ve milli hareketimiz halkımızda öyle ayrı bir yer ala. Demek elbette ki sual böyle olacak. Трошки більше вже глядачів, мене тут так радує. Дуже класно. Kırım Tatarlar 50 yıl devamında vatanına qaytmaq üçün Sovet rejimiyle görüşeydiler. 60-cı senelerinde milli hareketimizin en gürdeli devirlerinden biri sayılır. Sürgünlükte KGB'den gizli şekilde milli hareketimizge akça toplamak için nasıl usulunu kullana edilir, nasıl bir tedbir görüyediler? Так, у мене тут до тебе є взагалі питання, але я його, мабуть, задам після трошечки. Добре. Отже, кримські татари 50 років боролися за радянським режимом, аби повернутися на рідну землю, до Криму. І от в 60-ті роки, коли національний рух кримських татар, він тільки набирав ці обороти, з'явився такий метод, знаєте, в умовах відсилки збирати гроші для активістів, які першими повинні були повернутися до Криму. І аби приховати оцей метод збору грошей, вони вигадали кримські татари такий от цікавий дуже спосіб збирати гроші. Нам цікаво почути, як це, власне, вони робили. Да. Як збирали гроші, аби повернутися до Криму. Да, это öyle bir tedbir olaydı. Тедбир, Мероприятие. заходи. Заходи. Тобто якийсь захід відбувався. Захід відбувався. Який цей захід? Який захід? За який Так, захід? я зараз... Ой, вже, бачите, Машалах. Машалах, yardım et. Вже дуже İbrahim швидко. Parast. Хатідже Мамут, Тойда Шабашеду, Галіба. Тоқта. Ні, це вже ти занадто. Це Келуларын вже... сеслендрейік. Кім біріншілерден doğru cevap yazdı кел. Бахаях. Нижче. Давай оқиық. Ветан ері ода инициативниклер пара О, топлайдылар. бачиш, Диляра Ситулиева, Тойда Ватан. Тойда ватан авасыны ойнай еділер. Правда. Doğru, тойда ватан, yani тойда параларını топлап, тойда ватан авасыны ойнай еділер.
Ве Хатиже Мамут тойда шабаш еді галиба, Мавиле на свадьбах, Ибраим Парас тойлерда ватан авасы чала еділер. Бах, насыл чоқ суаллер ватан ойной, тойда парамана Себелялова яза. Іван Петров. Іван Петров, тойляр. Іван Петров, дякуємо вам. Тойда. Дякуємо вам окремо від мене. Ебет. Тойда весілля. От ти, Ільмас, любиш танцювати, скажи мені? Ебет, кел біраз тafsilatlы башта аңлатайық бақ. Қырым татарларына оле гүзел әдеті бар еді. Яғни тойда ватан авасыны ойнап, милли әрекетімізге параларны топлайдылар ве бүгін. Бүгін бұл әдетіні yaşatmaға халқымыз тырыша. І сьогодні ми продовжимо. Так, раніше танцювали на весіллях, і от коли танцювали, виходили ліпити гроші, це називається в нас. І от таким чином збирали гроші, а для КДБ це виглядало як просто кримські татари танцюють і один одному гроші той передають. Насправді збирали гроші таким чином. На національний рух. На національний рух, аби повернулися кримські татари перші на півострів. І наразі, в принципі, це теж актуально, тому що ці штрафи, які... Але ми продовжуємо цю традицію. Храм-татарлар. На жаль, взагалі традиція така, вона з причин досить таки серйозних. І зараз теж доводиться такі обставини в нас, що ми зараз доводиться. Продовжуємо цю традицію на кримсько-татарських свадьбах, збираємо гроші. Збираємо гроші, для політв'язнів. От така гарна традиція збирати гроші на національний рух. Продовжуємо? Так, продовжуємо. Я просто думаю про те, що наразі відбувається в Криму, і там наразі 18 років дають ув'язнення для кримських татар, для наших співвітчизників. Про це ми не забуваємо і боремося разом. Продовжуємо. Продовжуємо. Bu meşhur Osmanlı seyahatçısı. Kırımны бойлап кешф етіп, ватанымыз ақында 10 жылдан ибарет әсер қалдырды. Оның ярдымы еле біз тарихи Кырымыны білеміз. Бұл сеятчының ады. Хочемо від вас почути ім'я знаменитого османського мандрівника, який в 10 томів розписав Крим. Назвіть його. Хто це був? Що це за османський мандрівник, який написав 10 томів про Крим? Doğru cevap. Doğru cevap. Emine Halil, maşallah. Evliya Çelebi, Eskender Tarhan, Evliya Çelebi. Biz sizlerini qayırlayımız. Aferin sizlerge. Maşallah. Класс. Asiye Bilalova, Evliya Çelebi. Ebeti biz o ақында mına Kırım'na öğrenemiz. Dilara Setveliyeva, Evliya Çelebi. Abibullah hocamız Seycelil, Evliya Çelebi. Lilya Muşurova, Evliya yazа. Maşallah. Doğru. Cevap Mavile Смаилова, Evliya Çelebi. O da doğru. Зоря Hoca Umerova, Evliya Çelebi. Aferin. Yani senin taraftarların da var. Aferin bana. Evet var. Bana Emine Halil senin taraftarın aferin yazar. Ben aferin sana. Ben Kırım Tatar tilinde aytacağım. Aferin diyeceğim. Aferin bu Kırım Tatar'da. Aferin bu Kırım Tatarca. Bak nasıl güzel. Aynı kliçka. Aferin. Aferin de bugün. Yok bak. Aferin çok güzel. Aferin olmak gerek. Bu doğru değil yanlış. Aferin. Ну, Елярна, acayip тілі бар. Я чесно розумію, чого це Ільмас не подобається апером. Я завжди росла, я 23 роки зростала і чула тільки апером. Апером ні від кого. Та наші ногаї так розмовляють. Ваші ногаї. Іван Петров яза, Çelebi добре яза. Машаллах. Без шаха йдемося. Давай нагадаємо, за що ми боремося. Взагалі, за що наші глядачі сьогодні борються. Нагадую, за фірмові футболки, розроблені дизайнерами телеканалу АТР. Я пам'ятаю, як вони просто ночі не спали і розробляли той дизайн. Тому що хотіла якомога оригінальніше зробити. І, власне, приклад ви бачите на Ельмас. На мені не видно, на жаль. На мені тільки напис видно Бойсун Маган. А тут Кукуслюк. Кукуслюк і нескорене. Yani Бойсун Маган. Мен пек бегенем. Bu şearны Бойсун Маган gerçekten de pek güzel. Так, ви боретеся за це і за футболочки. Emine Halil pek kurеше. Футболкамы hazırlanız яза. Та взагалі без Тырышыныз проблем. Emine Hanım. Emine Halil тырышыныз. Мына бізде да бар. 5 суаль. У нас, між іншим, є два дизайни, тобто Кукуслюк і Кушак.
якщо ви переможете, а у вас, в принципі, є всі шанси, то відправимо без проблем, яку ви тільки схочете. Ве были вместе бардачклар. Бардачклар бар. Бардачеклар? Бардах. Бардах. Я просто стакан. Бардачеклар, стакан? Українською стакан. Келих. Келих. Ну, Келих. бокал, ну, стакан. Я просто бардач, це я про машину вже думаю. Таке в кожного своє. Отже, боротьба продовжується наша така запекла. Так, 56 глядачів, ну нічого, нормально. Не в беттеки. Яке? 16-та? 16. Кырымда ве Османлы devletinde истисал ханелерге не де эдилер. Acaba не де эдилер? Истисал ханелерге не де эдилер. От цікаво, як називали цехи, які дуже широко поширилися в Османській імперії та в Криму. Як вони називалися? Yani istisal hanelері bu цех olacak. Цех olacak ve men hatırlatam. Kırımda ve Osmanlı devletinde istihal hanelerge ne de edilir. Цікаво. Так, я думаю, що в принципі відповідь повинна бути досить швидкою. Ти як гадаєш? Bu sözünü herkes bilir. Це дуже Еркес. всі. Ні, це я знаю. Я просто думаю, чи еркес. Мене добре яздылар. Енді добре яздылар. Добре яздылар. Будь ласка. Абиболла Оча сейчилер. Doğru. Birincilerden yazdı esnaf. Esnaf bu ремесло. Esnaflar. Doğru. Sen de tercüme et Українця. Ні, терчимо. Esnaf це Еснаф, ремесло, правильно? ремесло Все. українською, так? Так. Ремісник. Від слова. Амелия Тамалак yazar. Kuznica yani Abibullah Hoca doğru yazdı. Далі. Yani istisal hanelerge esnaf dediler. Esnaf bu ремесло, istisal haneleri bu цех. Ми дуже скоро вже можемо визначити переможця. Тут просто залишилося зовсім нічого. Зоря Hoca в Ömerova принципі, добре хтось- yazar. Esnafçılık, Vladimir А чого Мельников плаче? Це після... Esnaf Чого? doğru. Dilara Setveliyeva yazar. Doğru. Супер. Далі. А що далі? Ага. Ой, боже мій, улюблене моє питання. Одне з... Окей. Okey. Eskender Tarhan da doğru yazar. Esnaf yani bugün bizde faal iştirakçılarımız bu Abibullah Hoca Seycelil, bu Emine Halil, bu Dilara Setveliyeva, bu Eskender Tarhan ve Зоря Hoca Ömerova. Maşallah sizlerge aytamiz. Супер. Bir çox suallerge doğru cevaplarını yazdınız. Треба буде, відправимо ще й до Криму. Взагалі вам не проблема то є. Подаруночки, тобто боріться, ще залишилось трошки. Ne bir taki sual böyle. Kırım Tatarlarının turmuşu, ömür tarzına ait birçok hususiyetler var. O asırlar devamında şekillenip gelmekte. Şimdi eşitecek çizgiler kimge ait olmalı? O hem urba hem hareketlerinde alçak gönüllü. Mutlaka sıcak, güler yüzlü olmalı. Tek öz ana babasına değildi, diğerlerini de düşünmek. Bakmak gerek. Kim hakkında söz yürütülüyor. Сторіччями складався взагалі побут кримських татар, і вже був навіть певний регламент, тобто хто за що відповідає. І от була, ну, не посада, але ця особа повинна була бути скромною дуже, навіть вдягатися, завжди вітати всіх гостей з посмішкою і обов'язково повинна була бути привітною. Також вона повинна була за іншим дбати про інших членів родини. Нам цікаво, хто ж ця людина, яка повинна дбати про всіх, ну, готувати теж повинна, я вважаю, так. Тобто, яка відповідала б за, будь ласка, боже, Давай başından bakayıq. А хто перший в нас? Bir çox insanlar. Супер, боже, як приємно. Toxta keltapayıq. А ти Kim якось birincilerden bu sualge cevabını yazdı. Onu seslendirmek gerekmiz çünkü Всі знають, звісно. Herkes böyle. Kim birincilerden gel bakayıq. О, тут. Да. Першим Ескендер Тархан. Eskender Tarhan. Першим. Першим. Давай herkesini oxuyaq. Давай. Baxçı Sıraylılar. Maşallah emeyəxən. Eskender Tarhan doğru bu kelin haqqında. İbrahim Paraz doğru kelin. Yardım et mağa biraz aşağı. Так, трошки нижче.
ох, як... Дуже важко. Мене просто- було або Зіменєві. Ні, там неправильна відповідь. Іван Петров Амелія Кілін, Тамала Амелія Кілін, Тамала. Іван Петров Кілін, Диляра Сітвілєва, Зоріоджія Зоріоджія. Умєрова, Всі знають. Українці, невістка. Невістка. Ну, Невістка. російська невістка. Да, я просто чому це улюблене моє питання? Тому що в мене їх 3 невістки. Я знаю, що вони повинні робити. Прекрасно знаю. Тому я, власне, все, от, до речі, Ельмас, ти як? Готувати я знаю, що ти вмієш добре. У мене сумнівів немає, і каву теж вариш. Я Каву варю, просто- каву дуже люблю. Які твої фірмові страви, скажи мені зараз? Це дуже багато. дуже Я багато. люблю готувати. Любиш готувати? Супер. Мен шықырым татар қыз, мына ешімді Мен yazылған. de kırım tatar kız ama... Сен де, мына мен білесем, айны чизгілер сенде де бар, бізна бұл чизгілер ақында. Бұл қырым татар қызлары бөле ола. Ну, повинні ми. Я знаю точно, що Ельмас, наприклад, каву варить дуже гарно, тому що ми перед ефіром трошки спробувала я, скуштувала. Тож, знаю, за каву точно. То я ще знаю, що готуєш, точніше, граєш на скрипці і ще фортепіано, здається. Сен, Я просто- Дай мені трошки тебе похвалити, тому що глядач повинен знати, хто перед ним от зараз тут Сумен сені сидить. мақтачам. Ні-йо, міном махтамага керекмі, а момент білемся, на? Тобто тут невістка буде ідеальною, тому що і готувати вміє дуже смачно, і каву готує, і шанує всіх. Ні, не Я до просто з утана. посмішкою цією, от бачите, всі Ні, не до зустрічають, утана. тільки варто Ні. привітатися. Мен енді отанам Милена да бізде. Ой, ні-ні-ні, Милена да бізде Унуғай қызларындан бірі. У Керчектен де пек өлі аттық фаль, ішіні пек güzel, yüksek seviyede yapаш. Onun için мұның evli olмаған біздің егетлеріміз диққатлы олсынлар. Мені yanımda Милена Амеди отыра. Що в нас там, які коментарі? Біздің Ага, вітають нас. супер язалар бізге ақшам шефлеріңіз мұбарек болсын, Смайыл Тантана язды сағылыңыз. Сізге де хайырлы олсын. Ви не вбеттікі Слухай, це що, у нас скоро закінчується вікторина? Я якось не готова. Мені вже просто так цікаво спілкуватися з нашими Давайте представниками з діаспори. поженимся, передача сына башла. И меня халюк, давайте. А як буде кримсько-татарською «Давай поженимося»? Я просто не те, щоб я... Пек гузель сыныз бізге язалар Диляра Хану Сетвели. я- Біз бір-біріні мақтады. Я участь приймати точно не буду, а от Ельмас... А чого ти не будеш? А на що воно мені треба взагалі? Йо, син да гузель Я бахаром. Окей. Далі. Ну що, продовжуємо. А Продовжуємо. тепер що в нас? А тепер серйозне питання. Від моїх невісток 3 ми переходимо до серйозних речей. Хоча це теж було важливо. Демек, давай поженимся. Кел евленек, более яйнымызны біз түшінеріксіз біздің өдерімізге языңыз. Более программанды yapmak керек, мен берлесем, вене бетеки суалена. Я участь прийматиму тільки в ролі ведучої. Все. А мені Пек гузель. Ельмас, приходь до мене на передачу. Tamam. Кел айса охих. Tamam. Наступне питання. Наступне питання, це вже 18. 18 з кримсько-татарською буде як, Ельмас? Кримсько-татарською наступне питання. Наступне 18. Наступне питання. Не вбіть такі суаль. Ні в бітакасаль. Не вбіть такі суаль. Це наступне Окей. питання, так? Так. Так, починаємо. Починаємо. Відійдемо від теми весіль. Так, Мұсылман әлемінде кефе шерінде мешур олған бір чоқ қырым татар шайыр әлемлер өзлеріне насыл адыны алған еділер. Яке ім'я собі брали кримські татари, які прославилися за кордоном як поети, теологи і вчені? Яке? Ага. І вони були, я правильно розумію, що уродженці міста якогось? Якого саме? Якогось місця. Якого міста? Ми... Вони брали собі такий псевдонім. І дуже багато таких відомих імен. А вже є відповідь, будь ласочка, я бачу її. Зачитаємо. Осман Раджабов. Кефєва. Давай перше. А це перше якраз Це було, перше я було? побачила. Це перше було. Давай зачитаємо. Ага. Хто був? Ух, скільки відповідей Всі одразу. знають, Супер. удивительно. Ельмас, супер, ну ще пак. Так.
Давай зачитаємо, хто у Зараз нас... ми тобі знайдемо. Давай зачитаємо в нашій Так, відповіді. питання це серйозно, звісно. Да, зачитаємо. Що? Починаємо з кого? З Мавіля Смаїлової? Осман Раджабов. Осман Раджаб, як я сказала, Кефєво, Кефєві. правильно. Мавіля Смаїлова Кефєля, Кефєві, Кефєві, це Батурі правильно. Рустамова. Так, трошки важко гортати якось тут. Лінара Ісмаїлова Кефєві, Да, правильно, і давай пояснимо. Ескендер Тархан Кефєві. Кефєві. Так, на честь міста, я так розумію. Elbette mana Birçok meşhur alimler o'zini Kefevi o'zini adlantiradilar, ya'ni ular Kefeden olgan edilar. Ya'ni bu meşhur alimler Kefevi, Mahmud bin Süleyman, Seyit Musa Kefevi ve diğerleri. Ular hepsi 16. senesinde yaşaganlar. Кефєві Махмуд бін Сулейман, Сеїд Муса Кефєві. Вони уродженці Феодосії. Кефе називалося в часи Кримського ханства це місто. Тобто і брали собі якраз прізвище Кефєвій. Да, Отак, Феодосія, кримсько-татарська Кефе. Кефе. Так, продовжуємо ми. Дуже важке питання. Ми з тобою довго думали. Ой, ну це географія, це, звісно, нелегко. Це не географія, це історія. Ну, зрозуміло, так, але тим не менш, для мене... Окей, продовжуємо. 20-те вже питання, правильно, на черзі? 19-те. 19-те, все, я Давай просто пропустила. Я не вбити суаль українською. Наступне питання? Наступне питання кримсько-татарською не вбити суаль. Не вбити косуаль. Яша. Наступне питання, точно. Пек креативно. Владлен Мельников. Иван Петров Кефири. Продолжим. 14 asırda Kırım'ı o zamanlarda meşhur seyahatçi İbn Batut ziyaret etti. İbn Batut Müslümanlarının belli severci olgan edi. Bargan yerlerini tafsilatlıca öğrene ve elbette o yerler hakkında yaza edi. Ve o Kırım'ı ziyaret etti ve onu o zaman şehit dep saygan ediler. Sual. İbn Batut'ны ne sebepten şehit dep saygan ediler? Ібн Батут, мандрівник, в 14 сторіччі відвідав Крим, і його чомусь кримчани сприйняли за шиїта. Власне, ми хочемо від вас дізнатися, чому його так прийняли в Криму. Що ж він такого робив або не робив, що подумали до нас, завітав шиїт. 14 сторіччя. Ібн Батут, мандрівник. Ну, це дійсно, це складне. Тут Але дуже цікаве. Цікаве питання. Цікаве, тому що воно пов'язано, не скажу я поки що, чому воно пов'язано, це трошки потримаю в секреті. Але це для нас нове знання. Абсолютно. Я, наприклад, не знала цього, тому дуже важливо. Ні, ми хочемо дізнатися, чому його сприймали за шиїта взагалі. 14 сторіччя, Ібн Батут, мандрівник. Я не уявце, що він такого зробив? Так, єдине, що мене зараз турбує, здається, наш прямий ефір. Є. Все, відновився, бо я вже почала хвилюватися. Ми тут до фіналу доходимо, у нас тут гаряча боротьба така. Так, і деш. Глядачів ми не втратили, це вже мене радує. І давай зачитаємо ще раз українською. Давай, я просто читаю вже відповіді, але вони трошки... Ілі так пов'язував чалму? Ні. Мандрівник Ібн Батут в 14 сторіччі відвідав Крим. І от його сприйняли як шиїта. Що ж він такого зробив? Чому його сприйняли саме таким чином? Що він шиїт, не суніт? Тут пишуть дервіш. Ні. Ну, ні, трошечки не туди. Складно. Тут вже повинні бути знання трошки глибші, ніж історія. Так, це пов'язано з релігією. Скажімо так, це пов'язано з релігією в першу чергу. Так. Трошки близько. Це пов'язано з його виконанням. Ну, це зараз буде така підказка, якщо чесно. Давай все-таки підскажемо. Підкажемо? От прям так? Я просто не знаю, наскільки ти хочеш багато підказати. Тому що Ібн пише через його одяг. Ні, трошки це релігійний цей вектор вже, а саме тому його сприймали от як шиїта. Що ж він такого робив? Це пов'язано з релігією в першу чергу. Що такого помітного одразу робить кожен мусульманин, щоб там вже зрозуміли, якого там помітного масхабу він притримується?
От я так Все трошки страны от це. исламские объехал, Владимир Мельников, я за. Да, все страны исламские объехал, буду добры. Но... Боранжа, що там написано? Не, неправильно відповідь. Он попал под эпидемию какую-то. Під епідемію потрапили ми. На жаль. Ні. А ну, це що? Це що? Правильна відповідь? Я правильно розумію? Ні. Але неправильна близько просто. Він щось зробив. Я не обращу Ну, не те, що він щось таке зробив. Він робив це. Робив. А можна я підкажу, скільки разів він... Ні? Ну, давай, ну можеш підказати. Просто 5 разів. Тут близько. Батуль Рустамова дуже близько. Близько. Ну, давай я скажу, що він... Може, він був Що він там? ханафітом. Близько. Давайте, от в цей бік трошки Абдесны Башхайолнин Алган. Смаил. Хач съездил и там умер. Ну, трошки про інше. Намаз зробив більше, ніж 5 разів. Близько. Ну, намаз він робив. Не знаю, скільки разів, але от якраз я вам підказую, що справа була в цьому. Те, як він його виконував. Робив молитву за іншим мазхабом, питає Батуль Рустамова. Ну, Батуль Рустамова дуже близько. Батуль Рустамова нам всім зараз ярдеміти. Допоможе. Так. Батуль Рустамова дуже близько. А оце таке велике питання Зоря Оджа написала. І Зоря Оджа, мен yanlışmasam Егер ибн Батут, Малик мезхебинден. Зоря Оджа, браво. Мен yanlışmasam Егер ибн Батут, Малики мезхебинден намаз қылса, о мезхептен намаз қылғанлар. Елдеріне оғынды бағламайлар, олар қоларыны доғры тұта еділер. Зоря Оджа, дуже цікаві коментарі. На Медину, на Мекку, на Медину, намаз Башхаджа Япаєда. О, може, Ібраїм Фарад. під час молитви вів себе по-особливо. Не на кабо. Зоря Оджа, доғры язды. Зоря Оджа правильно писала, що він під час... Ну, просто... Мен харымдазар жешін доғры всен Украина Давай, бітіржімен. Окей? Давай. Ибн Батут, шиит дегил, суннитлерден еді. Ве иман Малик мектебінден білгі алайды, ве Малик мезхебінден намазыны қылайды. Дорт мезхептен Малики мезхебінде елеріні намаз вақтында оғынды бағыламайлар, қоларыны доғры ашаға тұтталар. Бұны көргенлер оны шиит мусульман деп түшінгенлер. 4 суннітських мазхаби є: ханафійський, малікійський, шафійський, ханбалійський. І от якраз Ібн Батут робив за малікійським мазхабом, і через це він в молитві, як я розумію, що руки не складав під час молитви на грудях чи там нижче, а він просто тримав їх прямим. Правильно? О Малики мезхебінден улған еді. Малікійський мазхаб просто відрізняється. Дорт мазхаб бар. 4 мазхаб. Так, я вже якраз... Ханафилер, маликилер, шафиитлер, ве ханбалилер. Яғни ол маликилер мазхабындан улған еді, onun үшін о еллеріні яғни бағламайды. Ama bizim vatandaşlarımız belirlediler o şehitlerden, ama yok. Інший мазхаб, і ти вже думають, що ти шиїт, а насправді сунніт. Просто малікітський мазхаб. Зоря Оджа, çok sağ olunuz, biz sizni hayırlayımız, doğru yazdınız. Aferin sizge. Maşallah. Так, А що тут пише? Да, çok Крым-татарча laf etmege bizge керек. Крым-татарча бет, Biz конечно. Крым-татарча aslında laf etemiz, biz екі тілде laf etemiz, Україн тілінде ve Крым-татар тілінде laf etemiz. Цей випуск, це третій вже, правильно? Третій випуск. Він просто відрізняється тому, що ми хочемо приєднати ще й українців до цієї програми, аби вони теж в такій тісній співпраці були з кримськими татарами, щоб на період карантину ще й трошки розслабитися і подумати. Так, і у нас много спільного. Спільного в нас дуже багато, і про це ми ще й попереду якраз. Не bir суаль. Кім бізде шынды ғалибені елді етмеге істі, біразды хатлы олыңыз, екі суаль қалды. Два питання. Це якраз... Yok, үш суаль, да? Ні, два питання. Таке два. Шынды біз белгілейдек, кім бізде ғалибені қазанacak, хто у нас буде переможцем? Переможцем. Я ж трохи засмутилася, ну серйозно. Тобто 2 питання залишилося і все. Я рада, що ми визначимо переможця. Мені просто
Шкода, що вже закінчується наша вікторина, якщо чесно. Тому що дуже приємно так спілкуватися з вами. Такий прямий контакт. Отже, останні два питання. Мәлім олғаны кебе Қырым ханлығының топрақлары Ташымды Дженеби Украинаға қадар еделер. Днестр ве Аксу өзенлерінің арасында Қырым ханлығыны о заман Османлы девлетіне кірген топрақлар бар еді. Суаль. Днестр ве Аксу янларында Ноғай топрақларыны ады не еді? Ноғай топрақ. Сені топрақлар, Мені Ноғай топрақларыны. Справа, мова тут йде, точніше, про те, як називали регіон Ногаїв, кримських татар. Ногаїв. Вообще Ногаїв, взагалі Ногаїв. Так, я підкреслюю, що Взагалі Ногаїв. Ногаїв взагалі. В Україні як називався цей регіон між Дністром та річкою Аксу? Так. Просто хочемо Пишіть, будь від вас ласка, почути. варіант. Yani ось варіантларны. Языны сен текрар. Ох, А що ще ти раз хочеш? зачитай. Як називали Ногайський регіон в Україні між Дністром та річкою Аксу? Хаджибей дегель, бу doğru дегель. Аксу, як можна розкласти? Аксу. Вода, що тече, правильно? Ні? Ах, это белый, вода. Ну, окей. Біла вода. Буджак, йох, Трішки не туди. девлеті і кіпчах. Ногайленд. Мене сені тарав дала. Я просто чую відповідь бавить не тільки мене, але й режисерів, тому що вони теж розуміють, про кого мова йде. Смайл Так, Тантана так. Мімбігін. Ногайленд. Ногайленд, слухайте, я це запишу зараз десь. Буджакська Орда добре. Бах, бізде бар добре Вже? дєва. Та я тільки записала Ногайленд. Владлен Подождіть, Мельников. Белая церковь, йох, Владлен Мельников, машаллах. Біз сізні хайыр лаймыз. Yani Днестр ве Аксу янларында Қырым ханлығының топрақларына ады еді, сан еді. Добре, Владлен Мельников. Поясни, будь ласка. Єдосан називався цей район і переводився він як край семи племен. Ось така назва в нього була. І він був на кордоні між сучасною Південною Україною та міжріччям Дністра та Дніпра. І також на заході кордон був з Буджаком, і на півночі за Річчю Посполитою, по річці Кот-де-Ма. Окей. Отже, правильна відповідь – Єдосан. І Владлен Мельников першим. Владлен Мельников, да. Так, супер. Ми вас вітаємо, хайрлаймас. Хайрлаймас вас. Вітаємо. Давай Вітаємо. сьогодні вивчимо. Що? Я Наступне вже питання. Наступне питання ти перекладай. Суаль я вже вивчила, що Ні, це суаль – це питання. питання. Так. Я не вбід такі суаль, це, Не вбід таке суаль, це не наступне. вбід таке суаль. Наступне питання. Це вже Давай, ми два слова ще. Джеваб, джаваб. ответ. Суаль, Ага. питання. Суаль, питання. Окей. Джаваб – це відповідь і суаль – питання. Окей. Добре, добре. Приєднується до нас, приєднуються дуже гарні люди до нашого Та до я вже нашого бачу, звісно. ейру. Це наш колега нашого етеру. Олег Борисов. Ми Олего, вітаннячка. вітання. Це Зараз ти якраз так вчасно. Останнє питання залишилося. Може, спеціально для нашого колеги. Так. Може, Давай почуємо кілька слов відповідь. скажемо. Про нього? Да. Ти хочеш... У нас тут точно буде передача, давай одружимося. Олег Борисов нам пише селям. Алейкум селям. Похвалила Ельмаз, похвалимо зараз Олега Борисова. Зоря Умерова пишет нам машаллах Хадарчух, файдалы шейлер анлатасыныз, қатырлатасыныз. Олег Борисов язабызге привет. Олег Борисов Оле Бойсун маған біздің меслектешіміз. Однозначно. Це навіть, я чесно, я так жартую, навіть, що це більше кримський татарин, аніж деякі. Тому що ця людина вже знає кримську татарську, може навіть краще за мене. Я не виключаю від цього, вона постійно вибачається. Тому Так. напишіть, будь ласка, нам щось кримсько-татарською. Я знаю, що ви Що? намагаєтесь вчити Ти про кого? не про нашого колегу. Давай, але ж у нас ще останнє питання. Я пропоную потім похвалити Олега, трошки пізніше. У нас останнє питання залишилося. І тут вже так... Так, Олег відповідь серйозна. появился, все. Мы Борис- все проиграем. Зоря Джаумерова, Борисов не Ні, в скорений. нас все чесно, в нас тут ні, все справедливо буде. Зоря Оча з нами від початку, а це вже скільки? Це вже 1,5 години? Півтори години, Півтори да. години триває І- наша вікторина, але час так минає швидко.
Так, останнє питання. Останнє питання. Я зачитаю, але я дуже люблю. Правильно? Люблю це питання, тому що це питання пов'язано з нашою спільною історією між нашою країною і кримськими татарами. Між українцями та кримськими татарами. Yani Kırım Tatarlar hakkında ve Ukraynalılar yani pek güzel sual. Mında yazarlar Oleksiy Nosivets Miraxlı efir sağ olunuz. Mına Ukraynalılar galiba Kırım Tatar tilini öğreniyorlar. Іван Петров, çok sağ olunuz. Ми вам дуже дякуємо. Тільки не йдіть. Нас же ж тут Дуже ще дякуємо за переможця такі треба визначити. коментарі. Я пропоную. Давайте останнє питання ми повинні зачитати, і потім наші редактори підрахують, хто ж переміг. Я нагадаю, за що ми боремося. За футболочки фірмові від телеканалу АТР з брендом Бойсон Маган Нескорений, та також за термокружки, також з логотипом телеканалу Да, АТР. здесь логотип і нескорений. Мені дуже подобається. Я не Бойсон Маган. Да, кстати, Бойсон Маган нескорений. Нескорений. Да, кримсько-українською нескорена. Я думаю, в принципі, це всі вже вивчили, тому що заставка АТР Бойсон Маган вже так часто досить майорить в екрані. Останнє. Давайте, то вже серйозно, вже закінчимо ту справу. Історичне питання. Історично. Так. Тарихтен білгеніміз gibi bir savaşta, yani cenkte Ukrayn ve Kırım Tatar askerleri birleşip 3-4 gün içinde Rus Çar ordusunu yengen ediler. Sual, bu savaşın adı ne? Як називалася битва, яка об'єднала кримських татар та українців зі спільним ворогом? І за 3 дні вони царське військо таки змогли подолати. Так. Що це за битва була? Давайте, може, ще й рік назвати. Це було б взагалі чудово. Спільна битва кримських татар та українців, де вони ще й перемогли. У нас сьогодні було дуже багато історичних питань. Yani çok beraber biz galibelerini elde etken ediler. Дуже було багато. Ми знайшли багато спільного сьогодні між українцями та кримськими татарами, як в культурі, так і в історії. Вони співпрацювали. Перші відповіді вже правильні одразу. Нариман Алиев, Канатоп, Алиевили, Канатопская битва, Алексей Носивец, Канатопская. Ескендер Минметов, Канатоп, Мавиля Смаилова, Канатопская битва. Багато коментарів вже правильних. Олексій Носивец. Ні, це трошки інший рік. Ні, рік інший. Ескендер Тархан, Канатопская рік мені просто битва. хочеться, щоб ви назвали. Диляра Сетвелиева на желтых водах, Эмир Сетчаев, желтые воды. Машаллах Деймас, Канатопская битва. Эльбет-таки, Машаллах. Ой, нові коментарі так швидко з'являються. Нариман Алиев. Почему без маски, да? Сидите. Тому, якщо вже сидимо, то один одного заразили, але я сумніваюся. Догра, Канатопская битва, да, в которой крымские татары тердемеют. Канатопская битва, yani Ukraynlılar ve Kırım Tatarlar böyle etip Çar Rusya'nı yendiler. Розпочалася Канатопська битва 8 липня 1659 року і об'єднала вона українців та кримських татар проти спільного ворога. Нічого не нагадує? Так, нагадують. Прямо ж так мені, знаєш. Ми продовжимо нашу боротьбу. Я не корішимо з надивами темас. Я правильно говорю? Ти мене коригуй, будь ласка. Ти чудово розмовляєш, Ільмас. Знаєш, що тебе коригувати? Ти чудово розмовляєш українською мовою. Що тобі це не подобається? Будь ласка. Я правильно розумію, що в нас... Ой, Боже, в нас вже не витримує техніка. Здається, що цей комп'ютер розрядився, і нам єдиний варіант – це розраховувати на те, що наші редактори вже потроху визначили переможця. Давай зробимо так. В нас є перше місце, yani birinci yerler var і активних ми теж. Давай ми сьогодні о них скажемо. Давай, зараз. В нас просто виключився ноутбук, я хочу подивитися, які коментарі ви залишаєте під трансляцією, а ти поки що диви там. Demek meşhur seslendirelim. Demek meşhur seslendireceğim. Kim bizde birinci yerini kazandı? Şimdi dikkatli olunuz. Мана bizim muhbirlerimiz, наші редактора нам пишуть. Вже написали? Вже порахували? Порахували, хто у нас сьогодні є переможцем. Чудово. На думку наших редакторів,
перше місце. Перше Яні місце. Беренджієр. Яні Беренджієр. Зорі Оджа. Зорі Оджа, Зорі Оджа, машалла. машаллах, бұсыны қайырлаймыз, аферім сізге Зорі Оджам. Сіз екінші керенді Беренджиерні ғалибиетесіз Владлен Мельников, екінші ер ве Ескендер Тархан. Тобто в нас буде 3 перших місця, правильно я розумію? Чи як? Перше, Я просто друге, думала, що- третє. Яні А. Беренджі, екінші ученджі. Перші, все, я зрозуміла. Я Зорі зрозуміла. Оджа Просто думала- Умерова, Владлен Мельников, Ескендер Тархан. Зорі Оджа бізге біле гүзел футболка Ханаиль Оладжах. Там що пишеться в коментарі? Владлен Мельников и все были гүзел бардачхлар Ескендер Тархан. Бұл сізге қарымға мұтлақ были бойсунмаған филджанларына. Йолларық филджанларын Ось тут Полчан. Полчан. Правильно казати Полчан. У вас тут і мені Халіл каже, що в нас блата. Ніякого блата, ви що? Жодного. У вас було дуже багато було у вас шансів перемогти, але якщо так не склалося, А тут ви... есть самый Яни Фаль Олгавар активные супер. участники нашей викторины Ибраим Параст. А мы вас вітаємо. Бысызна хайрлаймыз Диляра Ситвелиева, Эмине Халил, Ве Абибула Оджа. Це що? Найактивніші. Яни Фаль бізім іштиракчилеріміз, біз сізлеріні де гүзел бақшышлармен тағдырледекміз. Ми їх тоже... А як? Я просто не знаю, я розраховувала тільки на 3 місця. Це секрет. Секрет? Да, ми... Ну, мені цікаво дізнатися, чого це. Давай, глядачі теж повинні знати, як ми Я не їх біз виграємо. оларға да біле гүзел бақшышлар. Йолларых. Які саме? Які саме? які У саме? нас Мені просто цікаво, у нас- много всього Чого? з бойсуммаган, з нескореним. Я зрозуміла. Просто для тих, кому дуже сподобалися оці подарунки, але через те, що ви не набрали достатню кількість балів, ви не змогли Але були перемогти. дуже активні. Але були дуже активні. Так, ми вас нагородимо. Взагалі, я рекомендую, якщо вам дуже сподобаються ці футболки, яка одна з них, наприклад, на Ельмас зараз, ви можете зайти на ATR.ua, наш сайт, і там в магазині придбати ці футболки або інші брендовані взагалі речі. У нас їх там дійсно дуже багато. Дуже. І ще раз я хочу зачитати. Давай. Бренджиєрна бізде Зорі Оджа Умерова хазанды, Владлен Меликов, Ескендер Тархан, Эн Фалиш Трактилер, Ибраим Парас, Диляра Ситвелиева, Эмине Халил, Абибула Оджа, біз сізлеріні қайырлаймыз. Айрлаймас, вітаємо вас. Супер. Зорі Оджа, Владлен Мельников, Ескендер Тархан. Правильно? Так. Тобто вони отримують Зорі Оджа футболку? Футболку. Давай Так, покажемо. Зорі Оджа, ми з вами зв'яжемося. Як показати? Я б дуже просто хочу. Прям камера гарна. Кушак, отак, наче видно, окей. Є такий варіант футболочки, але є такий варіант також, який зараз на Ельмас. Тобто кушак або Кокусу герданлих українською. Гердан. Точно, ми ж сьогодні вивчили це слово гердан в українській мові. Це також є. Ми з вами зв'яжемося обов'язково. І ми завершуємо нашу програму. На жаль. І чесно наше не останнє хочу. питання Яке було останнє? про перемогу. Про перемогу. Так. Я кажу кримськотарською, ти українською переклади, будь ласка. Зараз зроблю вам касу. Я нагадаю, що речі, які ви придбаєте, вони йдуть на підтримку телеканалу АТР, тому що в нас наразі фінансово скрутне становище дуже через політичне питання, мабуть, скоріше за все. Тому ви нам дуже допоможете фінансово, якщо і придбаєте щось в нашому магазині, і самі будете мати таку якусь класну річ. Брендован. Біз сізге тәшәкүрләр білдіреміз. Чоқ сағылмыз, оле іштирак еткеніңіз үшін ве сонки суалымыз зафернен бағылайды, яғни перемога. Зафернен бағылайды ве біздерні илле заферлер беклейджек. Мына біз хач керелері оқыдық. Қырым татарлар бір чоқ сеферлер, бір чоқ керелер Москваны алған еділер, чар ордысыны жібермеділер. Мен білесем, біздің халқымыз илле ғалебеге ерішір, біз сізлерге ғалебелер тілейміз. Відайма бераберлікте олайық. Багато ми сьогодні говорили з вами про співпрацю таку тісно українців і кримських татар. Згадали і Конотопську битву, і походи на Москву досить таки вдалі. І ця боротьба, яка продовжувалася просто сторіччями, кожне покоління кримських татар бореться разом з українцями проти спільного ворога. На жаль, і наразі це питання також актуальне. І от всі ці походи і битви, вони завершилися перемогою. І ми теж сподіваємося, що таке
переможемо в цій битві, але тільки з вашою допомогою. Ми повинні бути разом, триматися пліч-опліч, кримські татари та українці. Ільмаз, як буде пліч-опліч кримсько-татарською? Yani omuz-omuzға. Омус-омузга? Омус-омузга. Ве дайма бірлікте, ве аты бойсунмайып. Бойсунмайып. Повинні- Заферна победа, перемога. Так, Зафірона. Зафер, да. Зафер. Яли галібе, это тоже победа. Тому що нам з вами ще потрібно в цій битві перемогти і рятувати тих кримських татар, яких зараз там у Криму садять на 17 років. Просто зараз, просто в ці хвилини. Тож давайте будемо триматися разом, єдиним народом, незважаючи на те, де ми знаходимося і чи є якийсь умовний кордон, чи його нема. Ми повинні триматися разом, повинні бути бойсунмаган, нескореними. І тільки так ми здолаємо перемогу. Çok sağ olunuz, sağ ol böyle güzel sözler için. Men hatırlatam bugünkü viktorinаны yani ferasetini albardılar. Men Elmas Hasan ve benim meslektaşım Milena Amedi. İleride görüşmek üzere. Sizге can yürekten minnettarmız. Для вас більше ніж 1,5 години в прямому ефірі розмовляли Мілена Амеді та моя колега Ельмаз Асан. Провели вікторину і сподіваємося, що вам було дуже цікаво. Принаймні ми на це розраховували. Нам дуже приємно було з вами так поспілкуватися в тісному контакті. Я сподіваюся, що і ми продовжимо, тому що це дуже класна така і вікторина. Отже, наступного разу я дуже хочу, щоб це відбулося. Ми з вами ще зустрінемося. Я дякую вам за те, що ви залишаєтеся з нами, не дивлячись ні на що. Дякую. Дякуємо. Çok sağ olunuz. Görüşmek üzere. Єдина порада – читайте трошки менше новин, тому що їх наразі так багато, що хочеться відпочити. Займайтеся інтелектуальним розвитком та спортом. Дякую вам. До зустрічі.